продовжуємо розглядати тему процес зародження життя, внутрішньоутробний період розвитку дитини. Так, урок «Основи сім'ї» для десятикласників Тернопільської школи колегіуму номер 12 імені патріарха Йосипа Сліпого проводить Оксана Савка. Вчителька розповідає, в їхньому навчальному закладі предмет почали викладати рік тому. Розділ «Я» ми опрацьовуємо такі теми: «Хто я?», «Моя ідентичність». Далі обговорюємо такі основи саме в сім'ї, як любов, доброта, взаємоповага. Наступний розділ – це є розділ «Біоетики». Саме для мене він став відкриттям і досить мені подобається. Тому що тут є багато таких тем, зокрема, ми віднімали про тему про функціонування чоловічої і жіночої статевої системи. Саме про природнє планування, про яке мало хто дуже говорить. Так, діти достатньо знають інформації про контрацепцію, про природнє планування. Мало хто говорить і мало хто доносить таку інформацію. Я вважаю, що потрібно дітям давати повністю всю інформацію. Оксана Савка каже, автор книги, за якою готує уроки для дітей, кандидат філософських наук Андріан Буковинський. Наразі, розповідає вчителька, для школи підручників не закупляли. Дуже багато шуму навколо цього предмету, то дозволяють, то не дозволяють. Працюємо у вигляді, такому вигляді, я готую матеріал, частково даю на уроці, далі в нас йде діалог. Діти дають свої варіанти, я свої. Десятикласниця Лілія Гринчишин каже, такий урок в її класі проводять раз на тиждень. Мені подобається цей курс. Таку інформацію в буденному житті тобі ніхто не розказує, а тут це подадуть все правильно і з прикладом. На мою думку, найважливішою інформацією є саме, якою повинна бути сім'я. А це Тернопільська школа, ліцей номер 6. У цьому навчальному закладі основ сім'ї ще не запровадили, розповідає директор навчального закладу Олександр Остапчук. Такі предмети можна вводити тільки тоді, коли навчальний процес і навчальні предмети в цілому трішки розвантажені, тобто коли їх є менше. Але коли є 15 чи 16 предметів, як і в яких класах, і ще додається один предмет основи сім'ї, навіть якщо факультативно, це вже буде накладно втілювати його реальне в життя. Поняття про правила співжиття в сім'ї повинно бути і проходити через всю систему освіти і через всю систему домашнього життя. Якщо вдома в сім'ї порядок, в сім'ї лад, батьки гарно живуть, підтримують родинні зв'язки, то це є найкращим уроком порівняно з звичайним уроком на 0,5 години в тиждень. Хто викладатиме цей предмет у школі, поки не вирішили, каже Олександр Остапчук. За його словами, зараз чекають на програму. Наскільки я знаю, вже є підручник, я його ще не бачив, тільки певні витяги з того підручника бачив, і з деяких витягів я зовсім не в захваті. От то просто-напросто вчитель повинен коригувати програму сам. Одинадцятикласник 6-ї школи Владислав Бойко про введення такого предмета говорить так. В 10-11 класі такий предмет вже не потрібний, тому що ми вже більш такі дорослі особистості. І кожна сім'я, знаєте, індивідуальна, і навіть якщо ми будемо це вивчати, все одно буде виходити по-різному. Я думаю, що такий предмет варто ввести в початковій школі, щоб діти вивчали, що таке сім'я, як в ній поводитися. Предмет «Основи сім'ї» поділений на 70 тем, каже начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк. Його з вересня цього року викладатимуть в 38 школах Тернопільської громади. За словами Ольги Похиляк, уроки проводитимуть раз на 2 тижні. Викладати вчителі будуть серед числа педагогів природничих дисциплін, психологи, класні керівники, люди, які мають відповідний досвід. Вони вже реєструються в нас в управлінні освіти і науки. Ми будемо робити відбір. В цьому році ми починаємо такий курс в 10 класі, а потім вже і 11 клас. При прийнятті бюджету виділено 164 тисячі гривень для підручників, зошитів, для учнів і вчителів. Проаналізувала шкільний курс «Основи сім'ї» докторка психологічних наук Оксана Кікінежді. Суперечливість цього курсу полягає в тому, що формально теми прописані, назви тем формально він функціонує, але змістово він не відповідає вимогам чинного законодавства в умовах сьогодення. Тут є багато антидискримінаційних речей, які дискримінують і за статтю, і за релігією, за поглядами, за віросповіданням, і за дієздатністю. Цей курс має стереотипізовані погляди на роль жінки, на роль чоловіка. Викликами часу є різноманітність поглядів і розмаїття світу для того, щоб наші діти зростали гідно,
гідності і чесності, рівності і гідності в об'єднаній Європі, то курс поки що на даний час не відповідає цим вимогам. Світлана Лазурик, Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.